Зворушлива історія зі щасливим закінченням. Коала, яку кілька днів тому австралійка винесла з охопленого полум'ям лісу, одужує під наглядом ветеринарів, а рятівниця відвідує свого нового друга у лікарні. Як нині почувається ведмедик і до чого вдалася влада, щоб уникнути таких ситуацій надалі? Дивіться далі. Ці кадри облетіли весь світ і зворушили сотні людей. Австралійка Тоні Догерті, ризикуючи власним життям, рятує з вогню коалу. Бідолашна тварина не знала, куди тікати від полум'я, що насувалося з усібіч. Намагалася видертися на дерево, та й цей пригисток накрив вогонь. Тоді Тоні вихопила коалу з пекла і у власній сорочці винесла на узбіччя. Каже, побачивши обгорілого ведмедика, не роздумувала ані хвилини. Це було інстинктивно. Я проїжджала поруч, коли побачила коалу серед охопленого полум'ям лісу. Зовсім не думала про ймовірні наслідки, адже розуміла, якщо я не врятую, то хто? Нині Тоні часто навідується до звірятка у ветклініку. Навіть назвала його Льюісом. Пухнастий пацієнт наразі під пильним наглядом лікарів і на дієті з улюбленого евкаліпта. Та ще кілька днів тому ветеринари не знали, чи виживе коала після таких сильних опіків. Нині Льюіс уже йде на одужання, та й найімовірніше повернутися до лісу вже не зможе. Реабілітація триватиме кілька років. Коалу до нас доправили в жахливому стані. У неї були опіки майже всього тіла. Сильно обгоріли лапи, ніс та мордочка. Та зараз тваринці вже значно краще. Вона їсть як за двох і почувається в безпеці. Коали – рідкісний вид. У дикій природі їх стає дедалі менше через масове вирубування евкаліптових лісів. А тепер домівці неквапливих ведмедиків загрожують ще й пожежі. Щоб урятувати з вогню якомога більше цих тварин, влада Австралії запровадила програму для тренування пошукових собак. Їх навчають виявляти коали у лісових нетрях і витягати з вогню. Лісові пожежі вирують в Австралії вже понад 3 тижні. За цей час у полум'ї загинуло більше 300 коал. Тарас Пилипець, новини телеканал «Інтер».